Минулого тижня в Миколаєві відбулось судове засідання по справі побиття та насильства над вихованцями одеського притулку «Світанок». Проти поліцейського свідчать кілька дітей, але коп все заперечує. Ми відвідали і суд, і сам притулок, тож готові поділитися з вами новинами найгучнішої справи масового знущання над дітьми. Він спілкується лише через адвоката. Адвокат вам все відповість. Поліцейський Андрій Крецул через свого захисника переказує, каятися йому нема в чому. Жодним чином ніхто дітей пальцем не трогав. А якщо навіть і бив, то і на це у них є пояснення. То ви, мабуть, і розумієте, що це за діти? Я говорю, що важкі діти. Ну чого вони там світанку залишились? Мирослава вкотре розповідає, через що довелося пройти. Цього разу на суді. Він взяв мене за волосся, тягнув мене до чобіт і казав: «Облизуй мені ноги, ти ж лакей». Скандал зі світанком розгорівся ще минулого року. Тоді діти втекли з притулку, аби розказати, як насправді проходить так званий виховний процес. Вони ж бурнули їх до кімнати, примусили жувати цей презерватив. А що ж робила поліція, скажете ви? Ловила втікачів. Директорка притулку каже, по допомогу до копів зверталася часто. Він дітей іноді доставляв. Ну, а потім проводились зустрічі з дітьми, проводились бесіди з дітьми. Андрій теж був свідком таких бесід, коли поліцейський ювенальної превенції привіз до притулку трьох дівчат. Завів їх в кімнату, і я чув там звуки ударів і плач дівчат. Як він оскарбляли. Якщо це чув хлопчик, вихованець, невже цього не могли чути вихователі? Це неможливо. Так, щоб за стіною це проходить, а хлопчик чує і мовчить, і слухає, і чує, і мовчить. Це щось не те. По-вашому, він придумав? Я не знаю. Такі відповіді ми вже чуємо не вперше. Минулого року ми приїжджали до притулку, аби поспілкуватися про те, що дітей били та принижували. Відповідь була однозначною. Ні, це неправда. Але згодом слова дітей таки підтвердилися. Чи кажуть діти правду цього разу, слідство з'ясовує ще з жовтня. На момент початку розслідування нас запевняли, Андрія Крецула відсторонили від роботи. Пізніше його повернули до роботи, але на іншу посаду. Він не відсторонений, він працює дільничним інспектором в другому відділі. Те ж саме стосується і керівництва світанку. У тодішнього виконуючого обов'язки директора тепер інша посада. Після тих перевірок, які відбувалися в світанку, департаментом освіти було проведена перевірка, і вони там дали таку довідку про перевірки, про невідповідність його освіті займаній посаді. Тобто наразі, відповідно до його освіти, наразі він є юристом. Більшість дітей після скандалу просто порозвозили по інших притулках. Щодо педагогів, то двом з них оголошено підозру. Там двоє вихователів, одна звільнилася ще в листопаді. Друга вихователь була певний час дуже довго на лікарняному і зараз написала заяву теж на звільнення. Зараз у світанку на 18 дітей 45 робітників. Директорка притулку пояснює, не всі вони працюють з дітьми, більшість обслуговують будівлю. У нас їдальня, прибиральниця, у нас велика будівля, яку треба обслуговувати, це електрик, охоронці, завгосп. Недбалість педагогів на робочому місці і колишній очільник служби у справах дітей, і директорка притулку пояснюють однаково. Фінансування не задовольняє тих всіх потреб, і тому тих всіх потреб, які в нас є. Нова очільниця служби у справах дітей каже, гроші знайде. Зменшення кількості дітей і зміни до штатного розпису. Тобто, щоб співробітників було стільки, скільки потрібно для 40 дітей. Наталя Утюпіна пояснює, притягти до відповідальності за знущання над дітьми керівництво притулку буде складно. За українським законодавством за один проступок можна нести покарання лише один раз. Попередній керівник служби у справах дітей Одеської області це покарання працівникам притулку уже обрав. Винесено догану, справа закрита, все. Щодо поліцейського, то прокурор запевняє, проти копа вистачає свідчень. Перше судове засідання завершилось. Суд обрав для Андрія Крецула домашній арешт.
Адвокат – щасливий. Як сказати, задоволений, я вважаю, що рішення справедливе. Прокурор – не згоден. Прокуратура та слідство не погоджуються вказаним рішенням суду та буде направлені відповідні апеляції на вказане ухвалу суду. Скільки ще будуть тривати суперечки в суді – невідомо, але розголос уже дав результат. Якщо раніше діти не бачили сенсу скаржитися… Всі знали про це, всі, це 100%. Деякі боялись казати, за місце тримались, боялись, що їх звільнять. То сьогодні, за словами прокурора, один за одним стали вказувати на кривдників, не боячись, що їх за це знову поб'ють. Вони продовжують звертатися. Тобто, дякуючи цьому випадку, діти, мабуть, почули, що за них можуть заступитися правоохоронні органи, і почали розповідати, що ці випадки не поодинокі. Розумієте? І тому зараз ми, звичайно, реагуємо жорстко по закону.